Вовга, Жигуль, Лада, Мерседес, Вовга, Тойота, Ауді. Маленький Данило перераховує марки автомобілів, які вже встиг побачити на ретро-виставці, та іграшкових, які має вдома. Машини хлопчина полюбляє більше за все. Внук дуже любить машини. В нього всякі-всякі марки, ну, іграшкові. Ми не жаліємо для нього, купляємо багато. І коли знали, що будуть ретро, він дуже любить ретро. То ми прийшли подивитися, звісно, такі машинки. На виставку ретроавто у Гуляйполі зібралися близько 30 учасників. Організували та скликали усіх охочих активісти запорізького газ-клубу «Волга-24». Клуб існує вже 10 років, і його мета – популяризація автотуризму та знайомство з такими ж поціновувачами ретроавтівок. Ми приїхали сьогодні в Гуляйполі нашим автомобільним клубом на день рождения Гуляйпольської громади, которой исполняется 4 года 13 октября. Маленький такой праздник, также 50 лет ГАЗ-24 исполняется. В этом году исполнилось 50 лет ГАЗ-24, совместили эти два события. И также закрываем летний сезон, собрались на маленький слет. У нас в клубе не только «Волги», но и все автомобили «ГАЗ». Пан Анатолій на виставці з автомобілем ГАЗ-67. Це одне з найстаріших авто на виставці. А 67 47-го року випуску. Ну, воєнний автомобіль. 39-му году почав випускатися, а 52-му закінчили випускати його, почали випускати ГАЗ-69. Ну, а так він війну пройшов, і полуторка, і на цьому ГАЗ-67 стояли одинакові мотори, американські фордовські мотори, які закупили перед війною в 39-му году для полуторки, для ГАЗ-67. Сталін ще закупив. Так. А це перший віздіход, який був в Совєтській армії. Він у вас як опинився? Ну, купили, ремонтували, встановлювали. Охочих з вітерцем проїхатися на машині виявилося чимало. Ощущення вообще очень класно от этого автомобиля. Да. Это вообще советский. Как его чинили, я не знаю. Очень красивый. Выглядит ощущение вообще. Тоже. Ощущение вообще самое классное. Участь у зібранні взяли представники Запоріжжя, Поліг, Гуляйполя, Бердянська та інших міст. Максим з Маріуполя. Його «Волга» не тільки для виставки. Вона справжній незамінний сімейний автомобіль. Приїхали із міста Маріуполя. Автомобіль 2412. Універсал. Соответственно, родной двигатель. Единственное, что здесь коробка пятиступочка стоит. Ну, отклонение немножко, как говорится, от оригинала есть, в том числе и цвет, потому что в этом цвете, ну, Горьковский автозавод не выпускал автомобили. Тогда еще, наверное, о металликах не слышали. Побачити на виставці можна було і білу «Волгу кабріолет», і ще одну гуляйпільську цікавинку – кабріолет на базі «Волги», що стилізований під «Ягуар». Учасники ретрозльоту не тільки влаштували виставку на місцевому стадіоні, а й проїхались вулицями Гуляйполя. Згодом автівки рушили далі. Наступним містом, яке відвідали, були Пологи. Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Гуляйполе, ТВ5.